В нашому зоопарку живуть різні тварини. І зараз я хочу запропонувати познайомитися з нашою насухою Євою. Це дуже красива маленька дівчинка. Вона була вигодована людьми з дуже маленького віку. Коли вона потрапила до нашого зоопарку, їй був лише один місяць. Тому ми годували її молоком, робили їй масаж животика, як це роблять мама насух. Насуха – це дуже грайлива тварина. Вона весь час впродовж цього дня намагається десь стрибати, грати, шукати якісь нові іграшки. Тому ми намагаємося іноді забрати у неї іграшку, а через деякий час знову їй її принести, і щоб вона зацікавилась та з радістю нею знову гралася. Насуха – це родич єнотів, але мишка вона в Південній Америці. Це колоніальні соціальні тварини, живуть вони з сім'ями. Але ж цікаве те, що самки, коли стають дорослими, вони виганяють самців. І самці живуть окремо від своїх самок. Раніше навіть вчені вважали самців насух окремим різновидом. Але потім провели експертизу та дізналися, що це один і той же вид, але самці ведуть окремий спосіб життя і більш великі, ніж самки. Насухи дуже допитливі. Коли ми заходимо до Єви у вольєр, вона одразу перевіряє, може щось є в наших гаманцях, намагається відібрати якусь дрібну річ. Це, звичайно, хижак, але насухи полюбляють харчуватися не тільки м'ясом інших тварин, а і люблять фрукти різні, солодкі фрукти, такі як, наприклад, банани, яблука, виноград дуже полюбляють. Також м'ясо кролика, індичку ми даємо нашій насухі. Вона люблять яйця, перепелінні яйця, наприклад, та іноді харчуються спеціальними комахами, зофобусами. За допомогою свого великого та красивого хвоста насухи балансують, коли стрибають. Великий час насухи проводять на деревах. Насухи дуже люблять стрибати по деревах з гілки на гілку та люблять ховатися в затишному укритті. На своїй батьківщині, на насух, місцеві мешканці полюють та використовують в якості їжі. Але можна стверджувати, що зникнення в природі насухам не загрожує. У насух добрий нюх, їх ніс – це найголовніший орган чуття. Завдяки носу вони мають можливість дізнаватися, що знаходиться у них навкруги. Також у насух гарний зір. Вони добре можуть розлічувати різні кольори. Останній час деякі люди бажають завести таку тварину у якості домашнього улюбленця. Але слід дуже ретельно підійти до цього, тому що насухи не дуже підходять для утримання вдома. Це дуже сильні, грайливі тварини, які потребують багато простору, уваги та вміння поводитися з тваринами. Тому заводити як домашню тварину насух слід лише тим людям, які дуже полюбляють та мають змогу забезпечити цих тварин всім, що їм необхідне. Сподіваюсь, вам сподобалось знайомство з нашою Євою. Це дуже гарна тваринка. Спостереження за насухою викликає багато емоцій та задоволення.